дальше, что ни от него не ходит, как от меня. Молись, а ведь иди, поможет, и станет просто полуны. Солнце бьет. Вітаємо тебе, Христа Царице, і Матір Небесна. Христа, наче ти саме, зерниці іконі. Приклоняємося на коліно перед твоїм святим обличчям. Покірно благаємо тебе, розстели в наших серцях любов, і даруй нам благодать вірно служити тобі та твоєму Сину Ісусу Христу. Довіряємо тобі, о Матір, безмежного милосердя і Матір Церкви, нашу парафію святого Василія Великого та все наше містечко Козаку. Вимоли нам від свого Сина благодать, щоб катедрали своєї церкви зміцнювалася серед нас єдність і віра, щоб усі були з'єднані в'язами любові і жертовно будували Боже царство в серцях людей. Милити світу, неба і землі, пречиста Діво, радуйся, Маріє, твій світлий образ на небесному тлі чудесною появою зоріє, твій постамент з землі, камінний гроб, стоїш на ній, мов статуя осяйна, і усміх твій найкраще із оздоб, горить, мов ласка, незбагненна тайна. А за тобою світлий сонце див, тебе освітлює, творить і знизу, тобі дарує свій промінний блиск, тебе вдягаєм золотисту ризу. 12 зір, блискучих ясних, короною золотою вінчаю, і тихо сяє очі серед них, на Божий світ коралюсь вивчаю. У тебе під собою людський гад, розтоптаний без віші і без сили. Ти була гріх, пішла пекельний час, уже не трують серце помертвіле. І ми, задивлені у образ твій, молитвою тебе вітаєм, мати! Прийми цей дар ласкавості своїй, бо кращого тобі не можем дати. Матінко Божа, небо царице, пренепорочна діво свята, ти появилась у зарваниці, щоб привернути світ до Христа. Образ причудний з неба зіслала, руку свою ти всім простягла, шлях до Спасителя людству вказала, власну могутність ти довела. Ти появилась біля джерельця, адже ти знала, прийдуть сюди зболені тілом, зранені серцем біль свій топити у краплі води. Прийдуть до тебе, Діво Маріє, ясна зірниця, Мати Христа, щоб взяти у серце промінь надії і пронести його крізь життя. Прийдуть вклонитись за всі ті блага, що ти силаєш людям з небес, і возвеличать, пісні прославлять, пренепорочна мати тебе. Добре, тепер робимо тобі і перші дні з квітами, а тоді корови, не сам це. Пет.